цей фонд почав існування не так-то давно, але за певний період часу ми вже зробили декілька добрих справ. На лікування хлопців, тільки на лікування, вже витратили більше 4 мільйонів гривень. Ми допомагали хлопцям і лікування за кордоном, також допомагали в лікуванні і в наших лікарнях. Фонд приймає участь в багатьох соціальних програмах. Є програма по встановленню пам'ятника для воїнів АТО. Є програма «День іменинника», де запрошуються діти, батьки, які загинули, захищаючи нашу державу. Зараз один із осередків фонду відкривається в місті Львові. Чому місто Львів? Тому що у Львові є дуже великий шпиталь, де знаходиться велика кількість військових, які потребують допомоги. І ми з Львів допомагали би нашим захисникам, які нас обороняли. Вже провели робочу зустріч з Львівським шпиталем, домовились о всіх аспектах співпраці. Також ми плануємо на травень місяць запросити львів'ян на благодійний концерт Анастасії Дмитрук, який відбудеться у місті Львів. Ціль цього концерту буде збір коштів для реабілітації поранених у Прагі. Сподіваємося, що дуже багато буде з Львівського шпиталю хлопців, які будуть проходити реабілітацію в Прагі.